нічого руками не чіпати. А то вийде, як минулого разу в зоопарку. Тварини досі проходять реабілітацію в Німеччині. Півгодини походіть, подивіться. І рівно о 13:00 збираємось на цьому ж місці та йдемо. Бо далі тут буде благодійний аукціон. Невже хтось купує цей мотлох? Не повіриш, але купують. Ще й за які гроші. Куди намилився? Зі своїм не можна. Хочеш морозива? Тут купуй. От лежа. А де смітник? Потримайте, будь ласка. Алло! Стоп. Ви самі казали, що зі своїм не можна. Порушуйте власні ж правила. Я буду скаржитись. На все добре. Я тобі скільки разів казав не їсти на робочому місці! Ах ти ж засранець! Де тебе носить? Певно, знову з вужиком грався. Не вгадав. Я читав про цю виставку. Ти? Читав? Хіба на Порнхаб пишуть про виставки? На афіші читав, валядок. Її влаштував якийсь там потомок Малевича. А ось і його найвидатніша робота. Входження валькірій до Нірвани. А написано, що автор Іван Мазок. Ніфіга собі! 170 тисяч баксів? Мистецтво! Ось чим нам треба займатись! Краще б ти собою зайнявся, а то виглядаєш як отой випередень. На себе подивись. Ну все, Шмигель, сам напросився. Так, пацани, брек! Ми ж тут усі друзі. Це не мішає йому бути шмудаком. Іди сюди, беба! Я таких, як ти, у яслях ламав. Не знаю, що це означає, але звучить образливо. За це ти зараз і відхопиш, шпандель. Ви що накоїли? Ідіоти! Це не я, це мажор винен. Це ти мене штовхнув, короткий! 35 тисяч баксів! Мама мене вб'є. Так, здається, ніхто нічого не помітив. Люди взагалі ходять і фоткають. Думаю, що так і треба. Якщо що, мажор заплатить. Я за тебе не платитиму. Коротше, трохи перечекаємо, а потім вийдемо разом з класом. Ну чому не можна було просто пройтися по залах з розумним виглядом, а потім злиняти до Левка грати на ПС? Данко, заспокойся. Краще помалюй. Кажуть, що це розслабляє. Подивіться, я справжній Пікассо. Шпундель, тобі одного експоната мало, то ти ще один вирішив зіпсувати. Навпаки, я його рятую. Левко, свідок, я тут ні при чому. А так? Заціни, це твоя маман. Шпиндик, бляха, це вже не смішно. Замалюй негайно! Данко, синку, прикрий мене! Твої ж друзі побачать мене голою! Завели гембу, бо нас почують! Ні! Моє мистецтво! Придурок! Зачекай! Та ладно вам! Пацани! О, так! Кольорова гама цієї картини не перевершена. Це полотно ідеальне з точки зору хаотичної композиції. Воно повністю відтворює внутрішній світ митця. Данко, відкрий двері. Данко Миколайович. Так, ні, тобто ні. Хто там?
Якщо це прийшли перевіряти газову колонку, скажи, що нікого немає. Мамо! Мам! Поможи! А, це ж Пендик. Микола просив, щоб він повернув якісь журнали про риболовлю. І будеш виходити, захопи сміття. Ні! Молодець. Щоб до вечері повернувся. І не здумай там курити. Що таке? Де я? Ти розбив експонати з моєї виставки! Тепер ти мусиш відшкодувати мені збитки! Хто це говорить? Я! А? Це що таке? Ви хто? Дозволь відрекомендуватись. Ростислав Малевич. Митець, арт-дилер. Ви сказали Малевич? Так. Я позашлюбний онук самого Казимира Малевича. І, як не дивно, теж видатний митець. Я дуже розлютився, коли ти розбив мою скульптуру і навіть найняв кілера-ніндзю, щоб тебе грохнути. Але твоя картина несподівано гарно продалася. І я передумав. От тільки ці довбані ніндзя не носять мобілок. Тому довелося найняти другого кілера, щоб убив першого. Тож ти торчиш мені бабки! Розбитий експонат 35 тисяч баксів, плюс 3 штуки за снайпера і ще 5 тисяч за ніндзю. Він дорожчий, бо екзотик. Але я не маю таких грошей. Зате маєш талант, який допоможе тобі все відшкодувати та ще й добряче заробити. Твоя картина продалася за кругленьку суму. Яка картина? Який талант? Ви про що? Цей шедевр анонімного автора, який випадково знайшли у комірчині краєзнавчого музею чортовийок, сьогодні було продано за 62 тисячі доларів на благодійному аукціоні самого Ростислава Малевича. Але як ви дізнались, що це саме я? Я бачив вашу маленьку пригоду в комірчині. Ого, але ж... Це було просто калякання. Я не вмію малювати. У сучасному мистецтві це й не треба. Натомість у тебе є хист до красивої та чуттєвої ляпанини, яку люблять багатії. Отже, ти продовжуєш малювати свої шедеври, а я їх продаватиму. І подумай про свою родину. Ви більше ніколи не житимете в злиднях. Та ми не бідні. Добре, я згоден. От і чудненько. Завтра чекаю тебе у своїй майстерні, маестро. І запам'ятай, про цю розмову ніхто не повинен знати. Номер кілера я зберіг. Ти чого трубку не береш? Данко, ти вчора новини дивився? Нашу картину продали за нефігове таке бабло! Ми можемо на цьому розбагатіти! Я склав маркетингову схему та вже зробив нам інтернет-сторінку. Діло за малим – намалювати ще кілька картин. Також я вже домовився на цей вечір про ефір на міжрегіональному каналі. І ще в тебе візьме інтерв'ю газета «Наш рідний край». Я теж часу не марнував. Забронював шикарний готель на Багамах, у якому через 2 тижні буде відпочивати Кім Карандаш'ян. Тож, Данко, не тягни кота за яйця, швиденько малюю, продаю і погнали до море. Хлопці, я маю вам щось розказати. Ну? Так от, вчора мене... Пів-пів-пів-пів! Не тягни, кажи давай! Давайте краще в приміщенні. Данко, з тобою все нормально? Коротше, вчора у мене таке трапилось... Пробачте, пацани, але я вже підписав контракт з новим менеджером. Без вас. Що? Ти киданув нас? Своїх, братюнь! Я вже всім сказав, що ми летимо на острови! Я не мав іншого виходу!
Пробачте. Я думав, ми друзі. Але бачу, для тебе важливіші гроші. Ми є друзі. Не друг ти нам більше. Пішли, Левко. Ти вперше назвав мене на ім'я? Так, мій мажорний друже. Пацани там, напевно, в мортл рубаються. А я маю тут за них відгрібати. О, дякую, маестро! Блін, хватить так уже робити! Пощо такі футболки на друк? Будемо ще й на мерчандайзингу заробляти. Я працюю над твоїм брендом. Вони вже запустили в мережу трагічну історію про художника, який жив у злиднях, і щоб прогодувати родину, відкрив у собі мистецький талант. Інтерес до тебе зразу виріс на 47%. Але моя родина не живе у злиднях. Не парся, народ любить сльозогінні історії. А ти давай, поквапся з картинами, бо в тебе за 3 дні виставка. Але ж я не встигну створити стільки картин. Думаєш, далі все легко давалось? Ні, треба наполегливість. Як то кажуть, без труда не витягнеш і пензлик з баночки. Давай, малий, не розчаруй мене. Ну, блін, я не вмію малювати. Данко, у тебе все вийде, просто повір у себе. Ей, хто тут? Ті, начадок де лос гранде художників, у тобі тече не кров, а фарба. Твоє покликання є стати великим артиста. Я митець, я помазаник Далі, і в моїх венах тече акварель. Я митець! Саме тут наш маленький геній пише свої задушевні картини. Ми знаходимось у майстерні зовсім юного, але неймовірно талановитого митця Данка. Саме Данко є тим невідомим творцем, чия робота спричинила фурор на благодійному аукціоні. І тепер на його виставку з нетерпінням чекає вся мистецька еліта України. Розступіться. Так, дайте глянути. Зараз двоє авторитетних мистецьких критиків оцінять нові роботи Данка і дадуть своє благословення на завтрашню виставку. Вся країна завмерла в чеканні. Ці картини феноменальні. Влучно сказано, колего. Картина захоплює дух і змушує серце битися швидше. Малий, ми молодці. Феноменальні у своїй бездарності. Саме так! Так-так! Від цих підробок серце клатає на межі! В мене зараз станеться інфаркт! Тримайте мене! Щойно на ваших очах здійснили викриття шарлатана! Цей хлопчисько фальшивка! А доля справжнього митця оповита загадкою! Я не фальшивка! Я справжній митець! Ні, малий, тобі брехали, це не ти! Я від початку здогадувався, що тут щось нечисто. Ці нові картини – отрута для моїх очей. Я навмисно покликав критиків, щоб вони викрили шарлатана. Ти розбив мені серце. Я розриваю наш контракт. Геть з-перед очей! Геть!
знаєш? Ти ж казав, що я великий митець. Ну, вибачай, малий, помилився я. І взагалі, я просто плід твоєї уяви. Що ти собі понавигадував, га? От блін. Ей, Пікасо, мені дома треба паркан пофарбувати, підсобиш? Привіт, пацани. Ти щось чув? Ні, нічого. Дивно, мабуть, почулось. Та годі вам! О, знову! Тепер чув? Ага, здається, хтось сказав. Пробачте, пацани, я просто шматочок лайна! Я не винен! Мені погрожували! Я намагався вам розповісти ще тоді в туалеті! Ага, розказуй! Той всраний господар виставки, онук Казимира Малевича, викрав мене і примусив працювати на нього, щоб відкупити той довбаний експонат, який розбили ви! А праправнучка Рєпіна відібрала кишенькові гроші. Хорош забувати на баки! Невже ви гадаєте, що після всього, що ми разом пережили, я поступив би так з вами? Здається, є тільки один спосіб це виправити. Ви з мене прикалуєтесь? Я більше не буду малювати! Данко, зараз твій перший шедевр у Парижі. Його ціна щодня росте! Та я ж не вмію малювати! В усіх новинах показали, як мене розгромили ті критики! Але ж першу картину саме ці критики і розхвалили! Так що давай, маєш повторити свій перший успіх! Я не знаю, як це тоді вийшло. Зараз я малюю все точно так само. Можливо, не точно так. Тоді ми розбили дорогий експонат. Ти був у відчаї, і, може, через це у тебе відкрилася якась художня чакра. Ти здурів? Ану, тепер спробуй помалювати. Взагалі-то телек зламався і перестав працювати, ще коли Данко зафігачив у нього вазою династії Цінь. Але якщо надумаєш тут іще щось ламати, шрам поламає тебе. Я тебе попередив. Та ладно, ладно. Дан, а у тебе ще лишилися ті картини? Бо раптом ти помреш при трагічних обставинах. Я нічого не хочу сказати, але всяке буває. Тоді може бути таке, що світ розгледить твій геній, і картини почнуть коштувати скажених грошей. Але я не хочу помирати! Та ні, ні, я не кажу, що ти маєш померти. Але якщо ти не проти, лиши мені ті картини. Данко, а глянь, ну, що у мене тут є. Шпенти, курва, ти знову? Короткий, ти реально прибабаханий. Ще раз, і я не подивлюся, що ти мій друг. Вуаля, готово, пацани. Подивіться на полотно. Скільки експресії. Тут видно переживання майстра, його емоції, спогади про бідне дитинство, знущання в школі. Що ти верзиш, які нахрін емоції? Тебе остаточно поплавило? Та ні, ось, дивіться. Ти не будеш це виставляти! Я вже. Пацани, гляньте на це! Не може бути! Я ж казав! То ми знову багаті? Нова картина Данка була продана за 56 тисяч доларів. Шалена трійка, що переверне сучасне мистецтво з ніг на голову. Це не перевершено. Ви тільки подивіться, скільки глибинного змісту вклав майстер у цей шедевр. Так, так, багато смислу, дуже глибокого. Я ледь не втонув у підсвідомому. Від цієї картини я прозрів. Я змінився. У мене розвинувся смак. Його вже називають новим Поллоком. Надумав мене кинути, парканний маляр. Малюй собі заповіт, я тебе знищу. Чуєш? Я тебе знищу! Він вас не чує. Завтра ввечері відкривається моя нова виставка, де я презентую роботу, над якою тяжко працював протягом 3 днів. Протягом усього життя. Це буде монументальне полотно. Щось мені стрьомно, пацани. Твої рейтинги зашкалюють.
Ми ще не представили сьогоднішні картини, але вони вже продані. Що може піти не так? Скоро ми будемо разом. Молодець, малий. Я завжди в тебе вірив. Хто це сказав? Наша виставка прогримить на весь світ! Тобто наша! Ви до неї не причетні! А це часом не твій підпис тут унизу? Ой, твій! Розділ 4, підпункт 417С. Якщо протягом 50 років після припинення дії контракту митець усе ж таки стає відомим і його мистецтво починає приносити прибутки, то контракт відновлює дію і вступає в силу додаток 1 до нього, за яким усі права на роботи та будь-які результати від них належать мені. Запхніть цей контракт собі в дупу! А де, по-твоєму, я його оформив? Дупу. Виживають найсильніші. До зустрічі після виставки. Пацани, це не діло. Давайте порвемо цей довбаний контракт. У мене є завірені копії. Юридично ми програли навіть без суду. Має ж бути якийсь вихід. Пані та панове, а зараз головна подія вечора. Презентація найновішого, найголовнішого шедевра, неперевершеного Данка. Наш тріумф стане нашим провалом. Ну, тримайся, мужичок. А ось і причина сьогоднішнього свята. Данко, ми готові. Я не віддам йому наші гроші. Це кінець. Я подам на вас до суду, збоченці! Це фіаско, пацани. Тобто, виходить, що це виставка моїх робіт? Я такий розчулений! Неймовірно! Беру! Нарешті шарлатани отримують по заслузі. Данко Миколаєвич, Левко Борисович та Шпиндиками, як вас там по-батькові? Шпиндик. Просто Шпиндик. За виготовлення та поширення збочених малюнків, з отриманням доходу у великому розмірі, а також за моральне зґвалтування поціновувачів мистецтва, ви засуджуєтеся до 7 років домашнього арешту. Будете ходити тільки з дому до школи і назад. Ясно? Я протестую! Протест відхилено. Чи є вам що сказати на своє виправдання? Пане суддя, шановна громадо, ось контракт, завірений і 20 раз відксерений, у якому чітко зазначено, розділ 4, підпункт 417С, що вся відповідальність за діяльність та прибутки, отримані від картин художника Данка, покладаються на менеджера проєкту Ростислава Малевича. Це міняє справу. Ростислав Малевич, ну ви чули, за що засуджуєтеся, бо мені ліньки повторювати. Тільки домашній арешт замінює на 7 років позбавлення волі, бо ви повнолітній. Ха-ха! Шпиндик, ми вільні! Свобода! Охорона, заберіть його. Ви хоч знаєте, хто я такий? Та я нащадок самого Казимира Малевича! Виживають найсильніші. Данко, глянь, у мене знову вийшла твоя мамана.